До нас сьогодні завітала провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Тетяна Скупченко. Вітаємо вас. Доброго дня. Сьогодні будемо говорити про Миколаївську мельпомену. Що ж так. Це за конкурс? Такий вже звучить навіть гарно. Да. Дякую, що запросили, тому що дійсно зараз у нас через декілька днів відбудеться, я б сказала, феєрія театрального мистецтва. Миколаївська мельпомена – це конкурс аматорських театрів, який буде проходити 12-13 травня на двох локаціях. Перше місто – це місто Вознесенськ. У нас довгий час проходив цей конкурс один день в місті Первомайську, а другий день – в місті Миколаєві. І ось цього разу ми трошечки змінили проведення і зробили перший день відбудеться на базі Вознесенського міського будинку культури. Другий день буде проходити в місті Миколаєві на базі малої сцени Миколаївського академічного художнього російсько-драматичного театру. Чому це дуже приємно мені відзначити? Тому що, наприклад, всім нашим гостям та акторам та учасникам конкурсу буде надана можливість відчути себе справжнім актором. Тому що ти вийдеш на ті підмостки, на яких кожен день працюють наші професійні актори. Тому це буде дуже цікаво і для учасників, і для шанувальників театрального мистецтва. Я хочу відзначити, що у нас в цьому році є деякі зміни, і ми ввели нові номінації. Моя основна мета цього фестивалю, мого конкурсу, щоб, як то кажуть, залучити ще більше до участі сільські театри. Розумієте, у нас є в області більше 25 народних та зразкових колективів, які вже мають звання народні, які мають звання зразкові, але є колективи, які ще на шляху до цього. Але є колективи, які тільки роблять перші кроки, і ще є колективи, які чомусь бояться. Кажуть, що ми сільські театри, чому ми будемо змагатися з театрами, які там вже титуловані. Вже титуловані, вже метри, вже розуміють, що таке сцена, як на ній діяти. Але часто бувають і люди, які в селі, вони настільки від душі віддають себе глядачеві, що не можеш казати, що це сільські театри. Тому це театри з великої букви, сказала б. Тому що, мабуть, це є така от піраміда, знаєте, кажуть, що наше мистецтво, фундамент чого є, який фундамент має мистецтво наше? Наші народні театри. Тобто люди, які навчаються, займаються в народних театрах, їм любов до театру вже, як то кажуть, прищіплюється, да? І вони потім йдуть у вуз, університети, коледжі, і потім приходять уже фахівцями, акторами або режисерами до наших професійних театрів. А до народних театрів приходять люди, вже, які є вже в містах, а є люди з глибинки. І часто ви перегляньте історію наших відомих режисерів-акторів, вони з глибинки вийшли. Тому мені дуже приємно відзначити, що ми додали в цьому році спеціальну номінацію «Сільські театри». У нас є номінації «Дитячі театри» окремо, зі званням зразковий і без звання зразковий. Чому? Тому що ми запрошуємо до участі всі колективи. Ми не дивимося на те, якого підпорядкування, як то кажуть, колектив. Да? Тому що як це ще оце освіта, або коледж, або університет, ми всіх запрошуємо. Якщо маєте бажання віддати своє надбання, зробити те, що ви хочете показати щось суспільству, глядачам, тому чому би ні? Ми маємо право дати змогу нашим колективам показати себе. Далі. Тому у нас є дитячі зразкові і без звання зразкові. У нас є колективи дорослі, які мають звання народне і які не мають звання народне. Ну, наприклад, чому? Тому що у нас я казав, що більше 22 колективів мають звання народне, але є колективи, які ще мають бажання, але не мають це звання. Тому вони не можуть на одних вагомих сходинках, тому що вони не мають звання народне. Є колектив молодіжні. Тобто теж ми відокремили молодіжні, тому що у них багаж життя за плечима трошечки інший. І вони не мають права рівнятися з дорослими колективами. І є, звичайно, ще колективи сільські театри, які, як і кажуть, що це я дуже полюбляю ці театри,
театри. От. І хочу відзначити, що в цьому році у нас більше 35 заявок, до 40 вже заходить заявок. Мені дуже приємно відзначити такий всплеск. Від міста тільки подано заявок більш 15, щоб я так не кажу, більш 15 театрів нашого тільки міста Миколаєва. Баштанка. Це number one, три колектива, два колективи свої має, колектив «Освіта» подає. Березноговати, я знову відзначу, що Березноговати, я, як то кажуть, знімаю шляпу, як то кажуть, перед ними, тому що там настільки інноваційні форми завжди представляють цьому районному будинку культури, вони навіть відбір на обласний конкурс зробили у прямому ефірі. І все виставили в Ютубі, щоб всі могли змогу приглянути. Все прозоро. Прозоро приглянути, подивитись. А ми з ними спілкувалися прямому я кажу, веб, через телефон, через скайп. І я хочу відмітити, що там багато було колективів, але направили тільки три колективи. Три колективи, які дуже-дуже цікаві. Багато колективів від Вознесенська, більш 5 колективів від Вознесенська. Ну, Вознесенщина взагалі то такий район, який, знаєте, як от кажуть, що Брачна, що Вознесенщина є колискою корифеїв. Там тільки три народних колективи в міському будинку культури працює. І в Вознесенському районі працюють три колективи народні, які зараз вже є децентралізація і прийшли на утримання громад. Тому це вже Олександрівська громада виставляє свій колектив. Я хочу відзнатися, що від Коблевської громади є колектив, який тільки починає перші кроки робити. Від села Коблево Березанського району теж Новофедорівський сільський клуб теж виставляв перші колективи. Тобто 5 сільських колективів вже, десь 5-6 молодіжних, 12-13 так, дитячих, і решта – це народні театри. Тому побачимо, яка буде битва у нас цих колективів. Ну, битва – це я шучу, тому що кожен колектив щось отримає. Я знаю, що на ваших конкурсах і фестивалях завжди дуже дружня атмосфера. Так, ви так, спеціально так, її так. підтримуєте для того, щоб це не тільки був показ своєї майстерності, звісно, а й обмін досвідом. Звісно. А розумієте, конкурс – це є не тільки конкурс, а це є обмін досвідом. І мені взагалі приємно відзначити, що зараз дуже велике значення надається вже нашому колективу, не тільки колективу театральному, а взагалі культурі, тому що кожен колектив – це є не тільки зірочка, а це вже і надбання, і національна спадщина, б сказала, нашої культури. Якщо переглянути розвиток культури взагалі інших країн, от ми часто кажемо, нам треба до Європи. Нехай Європа приїжджить до нас. Тому що те, що у нас, які, на якому рівні наші колективи, не одна країна так не може цим похвастатись. Мені недавно була така розмова така з знайомою, вона каже, вона працює в Італії, і там закінчила курси, і платила гроші, прийшла система Станіславського, і дуже пишається тим, що вона може зараз сама вже виходити на сцену, да, аматорського театру. А у нас це безкоштовно, розумієте? Наші шанувальники, які театральне мистецтво, мають змогу безкоштовно вивчати не тільки систему Станіславського, а ще і Чехова, і далі. Багато у нас системи і Гротовського, і Крега, яка їм подобається, який режисер має методику, то і навчає цій системі. І виходимо на сцену з лаштунками жити, як то кажуть, з лаштунками сцени творити. Тому це, мені вважається, це дуже велике значення має для всієї нашої молоді. Це покликання не тільки виховувати нашу молодь, наше підростаюче покоління, а й давати їм змогу реалізувати себе як особистості. Тому так, звісно, наші конкурси – це обмін досвідом, це збагачення репертуарної політики. Я хочу сказати, що колективи всі дружні між собою, перезвоняться, часто роблять обмінні такі концерти. Мені дуже приємно відзначити, що Братський, Арбузинський район дуже між собою тісно спілкуються, і часто вони обмінні концерти роблять. А Благодатницька громада теж, це Арбузинський район, так дуже тісно працює з різними районами. Тому так, звісно, це не конкурс то кращий, а це конкурс для того, щоб показати, що ті, хто вже прийшов сюди, ті кращі. Бо вони мають що казати глядачеві своєму. І кожна колектива є свої шанувальники, є свій глядач, який чекає кожен раз нову виставу і кожен раз хоче прийти на нові творчі проєкти наших колективів.
Ми дякуємо вам, що створюєте такі цікаві заходи у нашому місті та області, за те, що дійсно даєте можливість безкоштовно спробувати себе у театральному жанрі, за те, що навчаєте цьому миколаївців та жителів області. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії.